Дорогі мої, всім привіт! Я щиро дякую за те, що ви практикуєте разом зі мною. І сьогодні на практику потрібен буде килимок та ваш хороший настрій. Попрацюють м'язи кору, руки та прекрасні ніжки. А вихідне положення долоні коліна. Кішка, корова, глибокий вдих, прогин, дивитеся в стелю. На видих округлення, штовхаєте хребтом стелю. Вдих, прогин. На видих округлення. Вдих, м'язи спини працюють, на видих включаються м'язи пресу. Глибокий вдих, прогин. І видих, округлення робите без напруги. М'яко вдихаєте, дивитеся в стелю і повільно руками відходите вперед в позу цуценяти. Дихаєте, головною задачею є не сильно себе напружувати. Можете покласти лоб, якщо у вас все окей, грудний відділ лежить на підлозі, можете поставити підборіддя. Головна задача – розслабляти руки та зону під руками. М'яко направляєте дихання в зону між лопатками, а видих направляєте в руки. Глибокий вдих в поперек та крижу. Видих в приємне її розслаблення. Глибокий вдих в нижні ребра. І з видихом повільно повертаєтеся та округляєте спину. На вдих знову робите прогин, дивитеся в стелю. І на видих піднімаєте коліна з підлоги. На вдих коліна опустили, прогин. На видих знову підняли коліна. Глибокий вдих. І видих, підняли коліна. Глибокий вдих. Слідкуйте, щоб був 90 градусів кут збережений. І підняли коліна, видих. Залишилися в цьому положенні. Тримаємо м'язи пресу в напрузі. Поперек нейтральний, руки та ноги сильні, але вага розміщена 50/50 між руками та ногами. Вдих. І з видихом опускаєте коліна на підлогу. На вдих права рука вперед, ліва нога назад. З видихом залишаєтеся в прямій лінії в балансі. Головною задачею є не прогинати поперек, тримати себе м'язами пресу. Глибоко дихати. Сильна рука та сильна нога розштовхують стіни. Глибокий вдих, дивитеся на праву руку. І з видихом торкаєтесь правий лікоть, ліве коліно. Вдих. І видих, з'єднали лікоть, коліно. Вдих, розштовхнули стіни. На видих з'єднали лікоть, коліно. Вдих. І видих. Відчувайте, як працюють м'язи пресу. Вдих. І з видихом повернулися в вихідне положення. Повторюємо все з іншої сторони. На вдих ліву руку вивели вперед, праву ногу штовхнули назад. Залишилися в даному положенні. Спробуйте відчути центр пупка, який тримає баланс між руками та ногами. Глибокий вдих. М'який видих. На вдих подивилися на ліву руку. З видихом лівий лікоть, праве коліно з'єднали. Глибокий вдих. Не прогинаєтесь в попереку. На видих округлили спину. Вдих. І видих. Вдих. Тримаєте вагу між рукою та ногою. Видих. Глибокий вдих. І з видихом перейшли в вихідне положення. Вдих, прогин, видих, округлення, розслаблення спини. Глибокий вдих, знову прогин, подивилися в стелю. На видих піднялися в собаку мордою вниз. Можете поки що з підзігнутими колінами. Вдих, опустили коліна, подивились в стелю. На видих, собака мордою вниз. Глибокий вдих, виконуєте все максимально плавно та повільно. І з видихом собака мордою вниз. Будьте лінивими. Глибокий вдих, подивилися в стелю. На видих перейшли в собаку мордою вниз та залишилися на декілька дихань в прекрасному трикутнику. Куприк прокручуєте до стелі, п'ятки тягнете до підлоги, нижні ребра до колін.
Глибоко дихаєте в спину. З видихом направляєте розслаблення в зону під руками. Капля ніби стікає від куприка аж до потилиці вниз на підлогу. Саме головне – це глибоко дихати. На глибокий вдих подивилися вперед на руки та перейшли в планку. На видих знову в собаку мордою вниз. Глибокий вдих – планка. На видих собака мордою вниз з прямими ногами по можливості. Вдих – планка, сильні руки, видих, собака мордою вниз. Глибокий вдих – планка, видих, собака мордою вниз. На вдих зігнуте праве коліно направляєте до лоба, на видих собака вниз. Міняєте вдих ліве коліно до лоба, на видих собака мордою вниз. Працює м'язи пресу, вдих і видих. Глибокий вдих ліва нога і м'який видих. На вдих поглиблюємо коліно між руками, на видих собака мордою вниз. На вдих ліве коліно між руками, на видих собака мордою вниз. Вдих праве коліно, видих собака мордою вниз. Вдих і видих собака мордою вниз. Підзігнули зараз праве коліно. Ліва нога приємно витягується, не доводите себе до болю, все по відчуттям. Глибоко дихаєте, спина пряма. М'яко видихаєте і на вдих відштовхуєтеся знову в планку. З видихом собака мордою вниз, підзгинаєте ліве коліно, залишаєтеся в приємному розслабленні задньої поверхні та сіднички по правій нозі. Глибокий вдих, м'який видих. На вдих перейшли в планку. На видих повернулися в собаку мордою вниз. Глибокий вдих, підзігнули праве коліно, перенесли ногу вперед замість правої руки. І на видих знову собаку мордою вниз. Те ж саме з лівої ноги перенесли вперед. І з видихом собака мордою вниз. Глибокий вдих, повторюємо, права нога вперед. І з видихом собака мордою вниз. Вдих, ліва нога вперед. Видих, собака мордою вниз. Проживайте кожен рух. Вдих, права нога вперед, широкий крок. З видихом включаєте сильні ноги. На вдих піднімаєтеся в позу воїна. На видих можете опуститися ще трішки вниз. Ногами ніби розриваєте килимок. Основа – включити сильні ноги. Глибокий вдих в нижні ребра. Видих в ноги. Глибокий вдих. Подивилися в стелю і з видихом опустилися вниз. Знову піднялися вгору в позу воїна, з видихом опустилися вниз. Вдих, підняли корпус, видих, опустили. Сильні ноги – це основа. Вдих і видих. На вдих, ногу зігнули в коліні, тримаєте м'язи пресу, сильне тіло. Видих, тримаємо паузу, сильні руки. Ще один глибокий вдих, тримаємо ногу. З видихом переходимо в собаку мордою вниз. На вдих підзгинаємо ліву, повторюємо все з лівої, перенесли вперед, видих. На вдих піднялися в позу воїна. Права п'ятка штовхає стіну позаду, ліве коліно штовхає стіну попереду. З видихом можете доопуститися. Ноги сильні, розриваєте килимок, ніби хочете піти в шпагат на ліву ногу. Знову робите глибокий вдих, переводите погляд в стелю, можете трішки прогнутись і з видихом опускаєтеся вниз. Глибокий вдих, піднялись. На видих опустились, тримаючи лінію ліва-права нога. Вдих, піднялись. Видих, опустились, немов маятник. Знову вдих вгору. І видих вниз. На вдих згинаєте коліно, тримаєте ногу, включаєте м'язи пресу. З видихом стабільне положення. Глибокий вдих, ногу тримаємо. І з видихом переходите в собаку мордою вниз.
На вдих за 2 кроки ногами перейшли до рук, 90 градусів прогнулись в попереку. З видихом дорозслабились, підборіддя до горла. На вдих ліву ногу підняли в стелю. І на видих зробили широкий крок. Знову вдих, нога в стелю, видих, широкий крок. Вдих і видих. Вдих і м'який видих, широкий крок. Вдих, підкинули ногу і з видихом опустили вихідне положення. Вдихнули, випрямили в 90 градусів корпус і з видихом опустились. На вдих права п'ятка вгору, видих, широкий крок. Вдих вгору, видих, широкий крок. Вдих батман, видих, широкий крок. Вдих, праву ногу підняли, видих, широкий крок. Вдих, підняли, видих, широкий крок. Глибокий вдих в широкому кроці і з видихом перейшли в планку. П'ятки штовхають стіну позаду, робите глибокий вдих, переходите плавно собаку мордою вгору, з видихом собака мордою вниз. Глибокий вдих, собака мордою вгору, видих, собака мордою вниз. Глибокий вдих через планку, в собаку мордою вгору. Видих, собака мордою вниз. Не перепрогинайте поперек. Вдих, собака вгору, плечі від вух. Видих, куприк вгору, собака мордою вниз. Опускаєтеся на положення долоні коліна, розводите коліна в сторону, сіднички опускаєте на п'ятки, руки залишаєте попереду. Продовжуєте м'яко та глибоко дихати, розслабляти спину, особливо поперекову зону, крижу, сідниці, м'язи ніг, зону під руками, руки, шию, голову. Робите глибокий вдих і повертаєте корпус над правим коліном. Відчуваєте, як скручується правий бік і приємно витягується лівий. Глибокий вдих дозволяє та видих розслабитись. Знову вдих, повернулися по центру і потім над лівим коліном. М'який видих. Тепер скоротився лівий бік, а правий приємно витягнувся. Глибокий вдих. І з видихом повертаєтеся в положення сидячи, сідницями на п'ятках. Руки можете витягнути вгору. І з видихом завершуємо. Всім дякую за практику. Бажаю вдалого дня. Ви просто неймовірні. І до скорої зустрічі!